Ладно, давай чесно. Якщо ти це дивишся, значить, у тебе або є час. Або тобі просто подобається спостерігати, як хтось добровільно влазить у хаос. Мене звати Макс. І сьогодні я покажу тобі Нью-Йорк. Не листівку. Не ідеальну версію з фільмів. А справжнє місто, шумне, дивне, іноді перевантажене. І чомусь неймовірно притягальне. Поїхали. Перше, що тебе б'є в Нью-Йорку, це швидкість. Тут ніхто не гуляє. Тут усі кудись ідуть. Причому терміново. Я вийшов із метро. І мене обігнали кур'єр, бізнесмен, турист із картою і, здається, людина, яка взагалі не мала рухатися так швидко. І ти такий стоїш. Я що, гальмую? Відповідь – так. У Нью-Йорку ти завжди трохи гальмуєш. Окей. Таймс-сквер. І я зараз не перебільшую, це місце буквально атакує тебе світлом. Величезні екрани. Реклама всюди. Кольори такі, ніби їх викрутили на максимум. Цікавий факт, щоб розмістити рекламу на одному з головних екранів, компанії платять сотні тисяч доларів на місяць. На місяць. Я тут стою безкоштовно. І відчуваю себе найдешевшим об'єктом у радіусі кілометра. Прямо як моя колишня. І ще факт. Кожен новий рік тут збирається більше мільйона людей, щоб подивитись, як падає куля. Одна куля. Люди летять через півсвіту, щоб подивитись, як вона падає. І знаєш що? Я їх розумію. Йдеш далі. І раптом тиша. Центральний парк. Це ніби місто таке. Ладно, відпочинь трохи. Слова моєї колишньої під час полового акту. Парк займає близько 380 гектарів. Це більше, ніж деякі міста. Серйозно. Ти заходиш туди на 5 хвилин. І через півгодини вже думаєш. Я взагалі де? Але при цьому красиво. Дуже. Цікавий момент. Парк повністю штучний. Його спроєктували і побудували у 19 столітті. Тобто хтось такий. Давайте зробимо величезний парк посеред мегаполіса. І зробив. Я сів на лавку. Спробував насолодитись моментом. Через 3 хвилини перевірив телефон. Класика. Окей. Метро. І от тут починається реальність. Метро Нью-Йорка – одне з найбільших у світі. Прям як моя колишня. Понад 470 станцій. І так. Воно виглядає так, ніби його будували без загального плану. Тут жарко. Гучно. І іноді пахне так, ніби це місце має власну біографію. Як моя колишня. Але при цьому працює. І працює цілодобово. 24/7. Без пауз. Ніколи. Я один раз сів у правильному напрямку. І опинився взагалі не там. Але знаєш що? Це нормально. У Нью-Йорку ти не губишся. Ти просто знаходиш нові місця. Іноді випадково. Окей. Статуя Свободи. Ось вона. Ти бачив її тисячі разів на картинках. Але вживу вона відчувається інакше. Вона реально величезна. І дуже впевнена. Факт. Її подарувала Франція у 1886 році. Це був символ дружби. Уяви рівень подарунка. Ось тобі статуя. Просто так. Я максимум чашку можу подарувати. Власне, тому в нас і не склалося з колишньою. Ще факт. Колір статуї раніше був не зелений. Вона була мідна. З часом метал окислився і став тим самим зеленим. Тобто це не дизайн. Це час. Йдемо далі. Бруклінський міст. Один із найвідоміших мостів у світі.
Він відкрився у 1883 році. І тоді це було інженерне диво. Історія. Головний інженер мосту захворів під час будівництва. І проєкт фактично завершила його дружина, передаючи вказівки робітникам. Оце рівень. Ти йдеш по мосту. Вітер. Місто. Річка. І вперше за день стає спокійно. Трохи. І, звісно, ти робиш фото. Бо якщо ти не зробив фото, значить, ти не був. Так працює інтернет. Тепер їжа. І от тут Нью-Йорк відкривається по-іншому. Піца. Величезні шматки. Тонке тісто. І ти їси це, стоячи на вулиці. Бо це частина досвіду. Хот-доги. Прості. Але чомусь ідеально заходять. Як я в колишню. І найцікавіше – різноманіття. У Нью-Йорку можна спробувати кухню майже будь-якої країни світу. І іноді ти навіть не розумієш, що саме їси. Але тобі смачно. І от настає вечір. Місто починає світитися. Хмарочоси. Вогні. Рух. Нью-Йорк не сповільнюється. Він просто переходить у нічний режим. І ти стоїш посеред усього цього. І розумієш дивну річ. Ти втомився. Дуже. Але й ти не хочеш. Бо Нью-Йорк – це не про зручність. Це про відчуття. Що ти всередині чогось величезного. Живого. Справжнього. Як я в колишній. І знаєш, що найдивніше? Я приїхав сюди просто подивитись місто. А в результаті місто подивилось на мене. Якщо ти додивився до цього моменту, значить, ми вже трохи знайомі. Ти – той, хто не вимикає на середині. А я – той, хто буде показувати далі. Бо це тільки початок. Далі буде інше місто. Можливо, інша країна. І, чесно, там буде ще цікавіше. Я поки не скажу куди. А може скажу. А може пішов я. Тож не зникай. Підписуйся. Продовження скоро.